Депутати Івано-Франківської міської ради провели позачергову сесію на Віршому майдані. Просто неба вони висловили свою підтримку у підписанню угоди між Україною та Європейським Союзом. Згідно з рішенням сесії, європейський напрямок єдиний, який відповідає інтересам територіальної громади міста. Адже під час опитування за євроінтеграцію висловилося 98% мешканців обласного центру Прикарпаття. Відтак міська рада офіційно звертається до президента з вимогою призупинити розпорядження Кабінету міністрів про відтермінування угоди з ЄС. А також до офіційних представниць європейських країн з проханням сприяти укладенню угоди. Звичайно, що не всі зібралися, тому що когось і немає в Івано-Франківську, хтось за межами держави, але ті, хто був сьогодні на місці Івано-Франківську, всі прийшли. І, до речі, незалежно від політичної приналежності, всі проголосували за цей проект рішення. Позицію Івано-Франківська депутати відстоюватимуть у столиці. Деякі фракції у повному складі вирушили на Євромайдан до Києва. Якщо угоду про асоціацію не буде підписано, вони пропонують вдатися до безстрокової акції непокори. Різними способами будемо добиратися, мусимо диверсифікувати шляхи доставки, з тим, щоб бути певними, що максимальну присутність ми забезпечимо в Києві. Бо, як на мене, саме в Києві завтра буде вирішуватись доля України на майбутні десятиліття. Івано-Франківськ вже став європейським містом історично, ментально, географічно. Залишилося лише узаконити це як юридичний факт. Містом, яке визнано Європейським Радою Європи. Тобто Івано-Франківськ отримав нагороду почесну відзнаку Ради Європи. Івано-Франківськ отримав почесний прапор Ради Європи. Тому ми вважаємо, що про це повинні знати всі. Тому сьогодні міська рада прийняла рішення встановити на в'їздах міста Івано-Франківськ таблички у вигляді прапора Ради Європи. Міський голова до столиці не поїхав. Каже, хтось має керувати містом. Відтак пообіцяв підтримувати пікетувальників у Києві, якщо угоду все-таки не підпишуть. У разі непідписання Вільнюсі членства про ЄС, і якщо буде така думка громади, які буде така ініціатива поїхати в Київ відстоювати, а це сьогодні звучало на вітрі, безумовно, я буду з громадою міста Івано-Франківська в Києві. А от молодь Івано-Франківська готова їхати до Києва, каже, якщо найближчими днями ситуація не зміниться, вирушить на столичний Євромайдан. А поки що на Віршому майдані збільшується кількість наметів. Максимальна мобілізація Івано-Франківського Євромайдану була у неділю. На центральній площі близько 18-ї зібралося кілька сотень людей. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.